154-й день в Канаді, 22.02.24. Цікаве число. Але таке собі. Сьогодні четвер. Сьогодні минув четвер, сьогодні я був на роботі з Семом. День був не такий спокійний та легкий, як вівторок і середа, але нічого. Минув він класно, роботи багато не було. І так. Зранку ранкова пробіжка. Я зібрався, потихеньку встав, зібрався і потопав на роботу. Вийшов, ну погода ідеальна. Наступного тижня має бути мороз, нарешті прийде зима, має бути щось 3 дні мінус 20 і потім знову плюс 8. Отака от тут погода. Цього тижня я збираюсь на сноуборд. Яка погода би не була, так що то навіть не цього тижня, а післязавтра. Коротше, по порядку, побіг я на роботу, бо бачу світлофор зелене, перебігся, зелене, перебігся, зелене, перебігся, і я на роботі. Швиденько, машина на роботі, сьогодні не брав, завтра візьму машину, бо завтра п'ятниця. В мене вже все розплановано, завтра п'ятниця, завтра в басейн до Наді, в суботу сноуборд, неділя в мене день народження, 41-й. Коротше, все вже розплановано. На роботу я прийшов, зробив собі зразу кави і думаю так, я йду гляну технічні приміщення, а Сем прийшов, ми з ним само собою повіталися, я йому розказав, що там як, там помалював, що одна квартира малювати і то півгодинки максимум, завтра п'ятниця, завтра ми то зробимо. І каже Сем зразу, Чак є, шеф є, треба йти, я йду за комп'ютер, а ти йди цей, або я огляну технічні приміщення, кажучи, йди ти за комп'ютер, я огляну. Я пішов, оглянув туди-сюди, пішов і вернувся на четвертий. Собі сиджу, п'ю каву, сиджу в телефоні. Сем дзвонить до мене вже біля десятої. Роман, де ти є? Я кажу, то я на четвертому, чекаю на тебе. А він каже, я тільки чекаю на тебе на цей, внизу. А ні, це була дев'ята, куди десята? Так довго сидіти, ні. І це, а я чекаю тебе в security room. Добре. Сем видрукував накладні. Заявки вчорашні, які не було дозволу на вхід і отаке, то я прийшов до мене, я кажу, Сем, ті заявки вже є, вони в офісі і ми чекаємо на дозвіл. Він каже, добре, послухав і пішов в офіс сам і там починає ті заявки показувати, доказувати. Я кажу, Сем, я прийшов за ним, Сем, що ти то показуєш, я ж тобі казав, що ці заявки я вже видрукував. І вони вже тут є. Я вчора ходив, цю я взагалі закрив, зробив, але мушу сьогодні там доробити деяку дещо і це. Та? І такий здивований, ніби я йому то не говорив. Але то таке. Ми були на конференції з начальством і нам розказували про те, що нам треба мати екстрену кімнату, там де є холодильник, морозилка, там. І, ну, і такі от штуки, якщо в людини поламався холодильник, то просто перенесе туди речі, поки є вихідні, бо в вихідні ніякий майстер не приїде. Long weekend, ніхто не приїжджає, всі вихідні, мається на увазі всі мейтененси, які ремонтують цю техніку. І вони то сказали не просто так, бо в одної жінки поламався холодильник, реально. І ніхто з нашого офісу не подав заявку, не сказав, яка квартира, вона розказувала про випадок, який стався якраз на цих вихідних. От. І всі профукали той момент. Всі були головне там. І Алі, і це, і офісні працівниці, бо вони мають доступ до бази. І всім треба було то знати. І сьогодні питаються, ви поміняли холодильник? Кажу, ні, який холодильник? Вау, а то вже сьогодні четвер. А це було ще на вихідних, цілий тиждень людей холодильник не працює, їжа там зіпсувалась. Ну, вони вже все викинули, там лишилось брокколі сьогодні, ми викинули. Коротше, ми зразу побігли туди, замінили, це квартира номер 2, а ми взяли холодильник з квартири номер 3, вона пуста. Просто перетянули. І отаке от, поки що нас не спалили, нормально. Замок був, в нас замки на такий електронний ключик, і один із них штопорив. Я вже взявся його розкручувати, тобто пригадав, Чак казав, ні, не чіпайте, бо там купа всякого. Електроніка, це тільки я можу робити. Я зразу відклав, кажу, ми прийдемо пізніше. Прийшли ми пізніше, розкрутили, нічого там такого нема. Простий замок є, звісно, там моторчик, який блокує, розблоковує, але нічого складного. Просто почистили, змастили і все працює добре. Бо там
дерево від дверей, потерлось, і оця стружка попала всередину, блокувала нам це. Була одна заявка, ще її подали десь там вівторок, і пише, прийти можна тільки з Алі, з нашим завідуючим будівлі, і в четвер. Та добре, я відклав ту заявку, сидіння туалета, там якась проблема. Та добре, без проблем. Прийшли, я взяв нове сидіння, нову кришку, болти, все як має бути. Прийшли, стукаємо, відкрив двері, я пішов, а там сидіння рухається, toilet seat loose. Болтики пластикові, чуть-чуть відкрутилась гайка, які треба просто докрутити рукою, бо ключем їх не докрутиш, вона поламається. Рукою просто докрутити. Отакі от навіть заявки є. Це просто, і там головний чувак був. Тут люди роблять от свою роботу, і все решта їх не цікавить. Все решта мають робити інші свою роботу. Сьогодні була в нас українська родина. Ну, це дуже така неприємна. Я не знаю, чи це українська, це швидше русські. Говорять тільки по-російськи, українською мене дуже не розуміють. А мені якось на російську з такими неприємними людьми аж неприємно переходити. Це просто жах. І дівчина, вона ще й на себе сварилась, коли ми встановлювали фінці, відкрила, ні, що ви сюди прийшли, я там по-російськи до нього. Взагалі зовсім не розуміє англійської. Ну, може, зараз вже почала розуміти. І пралка в них теж, кажуть, пралка не працює. І нема дозволу на вхід. Вчора та заявка ще була. Ми написали, відправили емейл і шаримося. Треба вчити тих мешканців. Нема дозволу, так напиши в нотис, в нотації. Є там, приходьте з такої, то по таку годину. Чекаємо. А нічого не написали, нема дозволу на вхід. І офіс сказав, треба не дзвонити, треба відправляти емейл. Ми от відправили, ніхто не відповідав. Сьогодні ми просто постукали в двері. І відкрила ця дівчина, і то відкрила з 10-го разу, ми 3 рази вже постукали, вже хотіли йти. Вона чула біля дверей, просто стояла, напевно, що ми там є. І відкрила двері, що ми говоримо просто за пралку. Вона каже, ні, так відфиркнулася, мій чоловік вже все поремонтував, більше нічого не треба. Та добре, нема питань, ми пішли, ну по-російськи до мене так жорстко. Ми пішли, вона повідкриває двері, а ви ще тут? Там він загубив якусь штучку. Я кажу, я йду подивлюся. А є фільтр в пралці внизу, а є і такий маленький шланг спускати воду. І там проста заглушка пластикова. Вони її якось загубили, вони по-перше її відкрили, витекло багато води, бо вода була в пралці, звідти потекла багато води, вони це все повитрали, вже було сухо. Самі полізли. Ну, українці все люблять ремонтувати самі. І загубили, він запхав туди біту від шуруповерта, замотав ниткою, чуть-чуть ніби перемонтував, все працює. Але треба новий пластик, а його в нас нема. І я прийшов в офіс, кажу, ну за це треба зняти гроші, бо ми мусимо замовити новий пластик. І самі люди дуже неприємні. Так що десь $50 з них зняти та й все. Ну, так воно є. І все. Після роботи, ну, походили ми там, я випивши свій противного молочка, і після того додому. Пішов я додому, вже спокійно, вже на світлофори не біг, бачу зелене, нехай я собі перейдусь туди-сюди, спокійно перейшовся, прийшов, насмажив собі картопельки, хотів дуже картоплі смаженої. До речі, треба купити сметани. Але я маю ще оці томати з фудбанка, з церкви Володимира, але не томатна паста, а іменно помідори кусочками нарізані. От смачні були, сьогодні мені зайшли. Смачно повечеряв, подивився приколи. Я собі як їм, то я дивлюсь або трейлери до фільмів, або приколи оці відео. Приколи і ось так. Помив шоколадний фонтан. У мене ж в неділю день народження, і я хочу шоколадний фонтан поставити. Так повезло, що я його знайшов на секунді, це просто клас. Я його перевірив, все працює, він як новий. Він просто був замацканий руками, бо то шоколад, і руки брудні береш, а то нержавійка все-таки замацькана. Дуже легко він відмився, я не знаю, скільки ним користувалися, кілька разів, напевно. І сподіваюся, що він буде нормальний. От не знаю, який шоколад для нього купити.
Я думаю, що є спеціальний, ну, цей кондитерський шоколад, але я його не люблю, він дуже несмачний. Я, напевно, що куплю ці шоколадки, що я брав як пік печиво поливати. Він смачний, молочний шоколад. Якийсь він був ще такий цікавий. Без ніяких добавок, все. От його треба буде взяти, бо я тоді, як був в казино, там був шоколадний фонтан, напевно, точно такий самий. І от на смак шоколад був такий самий. Він дуже смакує з фруктами. На день народження планую зробити більше фруктовий. Фруктовий стіл, ну і звісно, там якусь картопельку, салат, м'ясо і фрукти. І фрукти. Отак, о, пікнула машина. У мене вікно відкрите. Нана, напевно, що приїхала. Зараз почую, чи зайде. Яка година? Ну, то таке, пізніше. О, помив то, поскладав постіль, переодів подушки, поміняв наволочки. Бо ось ця в мене є. Десь тут така плямка є, яка не хоче ніяк мені відпиратись. А, я вже її... Де я її дів? А, цікаво. Ну десь вона є, та плямка. Я її просто не бачу, бо мені вже насвітила лампа в очі. Чи то не ця подушка? А, ось ця. Ось тут вона є. От її видно. Ну, її не так дуже видно, це не чорна пляма, але воно не відпирається. Воно не відпирається і буде без неї. У мене є ще запасніше, є ось такі на подушки, є постіль. Іншого кольору, отака є наволочка під одіяльник і на подушку. Все є. Багато в мене того всього. Поскладав то і зараз буду відпочивати. Зараз буду, зробив я собі чай. Хочу пити. Хочу пити, щось мене сушить. Зробив я собі чай з ромашки і лимончика. До чаю, може, візьму собі якісь цукерочки. І все. На сьогодні вистачить. Гарної п'ятниці легкої.